Привіт! А у цьому відео ми поговоримо про приватне страхування в Канаді, як його можна використовувати, де його можна використовувати та як уникати непотрібних витрат. Ми з вами обговорили, що покриває MSI в першому модулі, але дуже часто багато інших витрат, такі як стоматологія, окуляри, масаж, фізіотерапія, психотерапія, частина ліків, будуть проходити саме через вашу приватну страховку. І тут важлива думка. Приватна страховка може бути від вашого роботодавця, що є очевидним, але також може бути індивідуальний план. Якщо на роботі немає benefits, а у вас є дуже багато витрат, необхідні процедури, які вам необхідно виконувати, індивідуальний план або приватна страховка буде вашим спасінням. У кожному плані є свої правила, тому дуже важливо звертати увагу на категорії покриття dental, vision, paramedical, counseling, drugs, та також на відсоток покриття, чи буде це 80% чи 100%, і також які у вас річні ліміти. Інколи важливо звертати увагу на спосіб оплати, чи буде це франшиза, deductible, або співоплата, co-insurance. Також звертайте увагу на waiting period. Якщо ви оформили страховку і такі, зараз піду швиденько зроблю всі зуби, так не вийде, бо і деякі страховки виставляють цей waiting period, і в перший період ви не можете використовувати страхування на якісь питання стоматології. Тому дві однакові страховки не існує. Все залежить від конкретного плану та організації, з якою ви співпрацюєте. Є два сценарії оплати. Давайте ми про них поговоримо, тому що дуже часто люди в них плутаються. І перше – це direct billing, тобто пряме виставлення рахунку, коли рахунок виставляють не вам, а ваші приватні компанії-страховці, і подають клейм-запит напряму у вашу страхову. Ви платите тільки те, що не покривається, out of pocket. Тобто, якщо у вас стоматологія покривається 80% пломби, то ви заплатите в стоматологічному офісі 20%, а 80% відрахуються одразу ж з вашої страхової. Далі варіант Б – reimbursement, тобто компенсація після оплати. Ви спочатку платите всю суму, і якби ніколи не знаєте на 100%, що саме ваша страхова покриє. Потім ви подаєте клейм у застосунку або кабінеті страхової і отримуєте відшкодування. Reimbursement і є відшкодування англійською. Якщо компанія не робить direct billing і ви переймаєтесь, я зараз заплачу, а чи отримую я відшкодування і коли, я не знаю. Ви завжди можете запросити estimate. Estimate означає приблизно, тобто у компанію, якою ви, наприклад, робите фізіотерапію, чи вирішуєте питання із зором, ви можете попросити приблизний рахунок, очікуваний рахунок, коли ви прийдете до них за тою чи іншою послугою. Надіслати цей estimate вашу страхову та отримати від них відповідь, скільки ж вони ж покриють. Дякуючи цьому додатковому кроку, ви не будете перейматися, чи отримуєте ви свої гроші назад. Інколи це дуже важливо, адже дуже багато компаній, які дозволяють direct billing, можуть бути не найкращими. Важливо, в кабінеті того чи іншого спеціаліста одразу ж питайте, чи роблять вони direct billing з вашою страховою. І якщо direct billing немає, і ви вже заплатили, то одразу ж попросіть видати деталізований рахунок з датою, типом послуги і даними провайдера. Важливо, ви ніколи не знаєте, що ваша страхова покриє, навіть якщо у вас є повний список. Тому навіть якщо ви за щось заплатили, за ваше здоров'я, з вашої власної кишені, подайте цей запит і подивіться, що станеться. Інколи для деяких спеціалізованих послуг, які можуть покриватися вашою страховою, такі як, наприклад, уколи ботулотоксину для мігрени, будуть додаткові вимоги від страхової. Тобто просто деталізованого чеку буде недостатньо, будуть певні умови. Наприклад, ви приймали 2 превентивних препарати до того, чи ви робите це тільки у людини, яка знаходиться в вашій провінції. Тому дуже важливо, що ви це питання узгоджуєте з людиною, з якою ви працюєте над даною проблемою, тобто з медичним провайдером, та також ви уточнюєте у страхової, яка саме послуга вас цікавить і яка саме документація їм необхідна, якщо ця ситуація менш очевидна, як з ботоксом. Найчастіші категорії, які ваша страхова покриє, це стоматологія, огляди, чистки, пломби, рентгени. Інколи складніші процедури залежать від плану, але найчастіше це тільки такі рутинні моменти. А зір, окуляри, лінзи, інколи частина догляду. Також важливо, дуже часто деякі страхові виставляють певну суму на 2 роки, тому звертайте на це увагу. Можливо, ви використовуєте контактні лінзи, як я. Перший рік страхова вам покриє всю вартість цих контактних лінз,
а на другий рік вам прийдеться платити. Далі фізіотерапія, масаж, хіропрактика, акупунктура зазвичай з лімітами. Тому звертайте на це увагу та також в який відсоток вам покривається. Counseling, psychotherapy часто з лімітами і правилами щодо спеціаліста, тому знову ж таки заглядайте в довідничок з минулого модуля про психічне та ментальне здоров'я та спілкуйтеся з різними сервісами напряму. Ліки також покриваються. Не всі, тому дуже важливо звертати увагу на списки. Зазвичай такий спеціальний пошук ліків по назві препарату або по DIN-номеру, що є індивідуальним номером цього препарату. Тому уточнюйте у лікаря, який саме препарат ваш лікар прописує, та швиденько на прийомі перевіряйте, чи цей препарат покривається. Адже є дуже багато генериків, які будуть покриватися вашою страховою. Хочу трішки поговорити про фізіотерапію. Так, вона доступна приватно, але вона доступна і безкоштовно по вашій провінційній картці. Дуже часто такі очікування будуть довшими, але якість догляду буде така сама. Тому завжди варто використовувати два способи і не цуратися звертатися до вашого сімейного лікаря, що вас направили на державну фізіотерапію. Дуже важливо масаж, фізіотерапія, хіропрактика, акупунктура. Всі ці пункти входять зазвичай в категорію paramedical, і ваш провайдер повинен бути ліцензований та зареєстрований. Деякі страховки можуть навіть вимагати направлення до лікаря. Хоч ви платите приватно, але вони все ще хочуть бачити, що у вас є направлення. Так само дуже працює з препаратами, тобто ваша страхова не покриє вам препарат, який не був прописаний вашим лікарем, тобто не був вам медично необхідним, адже якщо немає рецепта, то не так він вам вже і був і потрібен. Хочу торкнутися теми counseling та therapy в цьому відео також, адже одні плани будуть покривати лише Registered Psychologist, інші будуть покривати тільки Registered Social Worker або Psychotherapist, а коучинг або незареєстровані спеціалісти дуже часто не покриваються. Тому звертайте увагу, з ким ви працюєте, та уточнюйте саме за ваш медичний страховий план. Дуже важливо, деякі категорії лікування можуть входити в різні категорії. Тобто зазвичай є категорія ліки, такі як, наприклад, ботокс, та можуть бути такі категорії, як послуги, тобто робота спеціаліста. Тому дуже важливо, що інколи страхові вимагають дуже конкретний breakdown, тобто по пунктикам, що було витратою на конкретний препарат з конкретним номером, а що було витратою на послуги того чи іншого спеціаліста. Завжди уточнюйте це питання, адже, можливо, ваша страхова покриває тільки препарат, але не покриває послуги спеціаліста, який вводить цей препарат. Тому дуже-дуже багато деталей, важливо бути уважними та допитливими. Найважливіше, в Канаді є багато сюрпризів в плані фінальної вартості. Коли ви йдете в магазин, або коли ви звертаєтеся до когось з вашою приватною страховкою. Тому завжди попросіть кошторис, treatment plan або estimate до початку лікування. Дайте страховий опис послуги, суму і, якщо можливо, код процедури. Дуже важливо, у будь-якої процедури зазвичай є код, саме по якому вони потім надсилають запит до вашої страхової. Тому завжди уточнюйте цей код, тут нічого такого немає, у нього він є. Просто інколи вони лінуються вам його надавати. Уточніть відсоток покриття, annual maximum, тобто щорічний максимум, або biannual maximum, максимум на 2 роки, deductible, а також waiting period. Для дорогих речей або для менш очікуваних речей попросіть predetermination або pre-approval, тобто таке собі передпідтвердження на дану послугу, щоб страхова точно його вам покрила. Якщо є 2 страховки сім'ї, запитайте про coordination of benefits, яка страховка буде першою. Якщо у вас є державний план і приватний план, тобто у вас є PharmaCare, і додаткова страховка, зазвичай PharmaCare буде йти першою. Якщо у вас є Canada Life і Blue Cross, то це вже буде залежати від них, тому важливо звертатись до обох агентів. А ми в наступному відео поговоримо про стоматологію і зір. Па-па!